Приблизно 2000 років тому у Віфлеємі, що неподалік Єрусалима, на світ з'явилася людина, яка змінила розвиток усієї цивілізації. Звичайний Тесля всього за 2 роки визначив долю європейських народів, країн, а подекуди цілих континентів на багато століть наперед. Якщо ми впишемо українською його ім'я до одного з найпопулярніших пошуковиків інтернету, то отримаємо до 400 тисяч посилань. День народження Назаритянина – одне з найпопулярніших свят у календарі майже третини жителів планети. Різдво Христове означило виконання обітниці Божої, яку Бог дав людям ще коли виганяв їх з раю за порушення Божої заповіді. Він їм сказав в той час, що прийде час, і сім'я жінки з'ятре голову змія. І ось цей час якраз сповнився народженням Господа нашого Ісуса Христа. Святі у небі пісні співали, той нам ангели з неба зіслали. Ангели з неба все розлетіли. Ісуса Христа нам розповіли. Близько 30-го року нашої ери на Голгофі, що поблизу Єрусалима, разом з 2 злочинцями розіп'яли нікому невідомого проповідника на ім'я Ісус Христос. Його учні та послідовники розійшлися по Римській імперії. Ісус Христос докорінно змінив життя українців багатьох поколінь і впливає на їхню долю донині. Цій людині вдалося неймовірне – керувати суспільствами, не маючи влади. Хто прагнув скласти йому конкуренцію? Чому християнство настільки популярне, незважаючи на скепсис науковців та різноманіття філософських доктрин? В силу переконливості запропонованих ідей, запропонованих моделей поведінки, християнство почало достатньо активно поширюватися. Хоча, знову ж таки, час від першої проповіді Христа до утвердження християнства офіційною релігією в Візантії, в Римській імперії Візантії, ну це 3 століття. Приблизно стільки ж часу знадобилося слов'янам. Незважаючи на утверджену дату прийняття християнства, вчені переконують, що цей процес був складним і тривалим у часі. Його неможливо прив'язати до певного року. Окрім того, на західноукраїнських землях послідовники Ісусової віри були ще до 10 століття. Дійсно, дата 988 рік – це абсолютно умовний рубіж. Це було при освячення там в ріці Почайні в Києві, але є така досить цікава ще одна теорія, що коли князь Володимир прийшов сюди з християнською традицією на наші західноукраїнські землі, то тут вже існували дуже сильні осередки християн. Тобто він не приніс сюди наново. Вже була християнська тут традиція подекуди такими осередками, тому що для нас близька була вже і Візантія, і близька була Чехія, звідки ця традиція до нас прийшла, вважається. Тому це не було щось абсолютно новим. Але оцей перехід, він настільки от тих 300 років відбувався досить у великому протистоянні. Тому що люди і до сьогоднішнього часу, вони ж знову поклоняються і певним там предметам. Вони настільки сильні є оці наші вірування, коли там треба щось, знаєте, поплювати 3 рази, треба десь там переступити, десь там. Ну, ми все рівно залишаємося в великій мірі язичниками. Люди завжди прагнули пояснити невідоме. Але чому дохристиянські попередники шукали собі ідолів для поклоніння? Чи була релігія для них певною системою правил існування чи комплексом звичайних традицій та звичаїв? Дохристиянські язичницькі вірування базувалися на тій платформі, яка, власне, дарувала людям сутність життя.
Якщо говорити про слов'янські народи, цю сутність життя дарувала їм праця, пов'язана із землею. Тому є зрозумілим, закономірним, що сили природи, явища і система землеробського календаря включала в себе цілу систему вірувань, обрядів, звичаєвостей, уособлення стихій природи і так далі. Якщо говорити про давньоримські вірування, давньогрецькі вірування, вони теж були язичницькими віруваннями. Звичайно, кожна народність, кожен народ мав свої специфічні якісь особливості, ознаки. Більшість українців вважають себе християнами. Однак ми й гадки не маємо, скільки залишилось прадавніх традицій у нашому побуті донині. Наприклад, цей придорожній хрест, який є символом віри в Ісуса, оздоблений характерним для язичників способом. Таких симбіозів безліч. Язичники вірили в конкретні речі, а не в абстрактні образи. Предметами для поклоніння могли бути, наприклад, камінь, дерево або сонце. А обряди існували як повсякденна необхідність їхнього життя. Людство прагнуло пояснити себе, свій внутрішній світ, світ, який очолює людину, ну, за сковородою, зрештою, той макросвіт, мікросвіт. Ось, і це цілком нормальний був процес розвитку людської думки, філософської думки про те, що потрібно побачити якусь систему в світі. Ось, і побачити місце людини в цій системі. І через те такі варіанти пояснення світобудови, варіанти пояснення форм поведінки людини, правил поведінки людини. Зрештою, наші з вами предки розуміли, що людська спільнота мусить мати закони. Багато язичницьких традицій і звичаїв перекочувало до християнського побуту слов'ян. У такий спосіб прагнули знайти компроміс та прищепити інтерес до нової віри. І колядування, як я пояснив, і весняні ці обряди, вони знайшли свого роду симбіоз. І християнський, і язичницький. В чому це полягає? Це полягає в тому, що на сьогоднішній день ніхто навіть не замислюється в тому ідентичності і синонімії таких речей, як коляди і Різдво. На Різдво і на коляди. Нас, кажуть всі люди, одне те саме сприймають. Колядування і цикл і Різдва. Великдень і Пасха. Люди сприймають це одне те ж саме. Купала Івана. Насправді коляди – це свято було язичницьке. А Різдво – це вже стало свято християнське. Великдень було язичницьким, Пасха стала християнською. Прийшло слово. Це сьогоднішній день абсолютний синонім. Так само Івана – це стало Івана Хрестителя, але Купала – це просто язичницький бог. Зрозуміло, що та система культури, яка існувала раніше, вона мусила в якийсь спосіб відступати під натиском впливу і релігії, і тих офіційних постатей, які репрезентували собою державні чинники і інше. Тому є зрозумілим, що найкращі традиції дохристиянського культу у різних формах і повір'ях, і матеріальній культурі, і пам'ятках, і звичаєвостях, і календарного циклу року вібрало в себе християнство, яке приходило на ті землі. Тому регіон, про який йдеться в християнських виявах, вбирав у себе регіон тієї культури, яка раніше існувала на тій чи на іншій території. Це унікальне явище. Для слов'ян-язичників найголовнішим був Бог Сонця. Вони свято вірили, що все у їхньому житті залежить від цього небесного світила. Тому більшість їхніх календарних свят прив'язані до змін фаз Сонця. Коляди – до зимового сонцестояння, а купальські обряди – до літнього. Найчастіше колядками, тими
язичницькими. Є твори, в яких оспівується побутова тематика, якась світська тематика. Наприклад, возвеличується господар, господиня, парубок, дівчина, члени родини возвеличуються, бажається їм достатку. А в християнських творах, звичайно, возвеличується народження Ісуса Христа. І от, власне, можна легко так от їх порівняти поміж собою, ті твори. В «Щедрівках» абсолютній більшості возвеличується побутова тематика, родинна. І тільки деколи згадується якраз там, що Божа мати йшла вже там шудрувати. Це вже інколи ці образи сюди притягуються, так як, наприклад, Ісус Христос в деяких творах ходить за плугом оре. Та, звичайно, якісь, знаєте, абсолютно так звані апокрифічні, несправжні сюжети. Такого бути не могло. Але часто замість господаря, замість пана господаря є Ісус Христос сидить край стола, замість там господині Матінка Божа може бути. Тобто просто йде деколи підміна, заміна тих образів. Але суть, основна форма того свята, вона з прийняттям християнства істотно не змінилася. Язичницькі традиції міцно укорінилися у свідомості українців. Нині досить складно провести межу між християнським та поганським началами. Офіційно слов'яни прийняли хрещення ще у 10 столітті. Незважаючи на це, ми залишилися язичниками донині, вважають вчені. Це можна прослідкувати у народних традиціях і звичаях, особливо зимових. Нинішня розвага була колись способом життя предків. Вільні коні! Свинарних свині, щоб найменше 5-3 років мали. Сім. Здоровий господи! Куренні кури, гуси, качки! Здоровий господи! Навдім щастя, здоровічка! Здоровий господи! Так от гуцулів, цей обряд – це абсолютно переключення в інший якийсь ритуальний момент. Тому що вони перевдягаються в стрій обов'язково, беруть з собою ритуальні топірці, у них є спеціально декоровані топірці, і йде з ними колядник, йде міхоноша, і трембітар може йти також сповіщати про колядування, але є кожен з колядників тримає ще ріг. Колись були це коров'ячі роги, тепер вже часто з жестів роблять їх або з коріння дерева. І вони сповіщають про свій прихід, про відхід. Так от, оцей елемент присутності двох світів, наприклад, полягає в тому, що коли ми записували гуцульське колядування, і от колядники, жартуючи, так осідаючи поміж людей, він раптом сів, відміряв рукою відстань собі між кимось там присутніх було. А в нього запитали, а навіщо ви це робите? А він каже так, він сам, можливо, не розуміє, але от лишилось від предків те тлумачення. Він каже, ми не маємо права ближче на 5 наближатися до людей, каже йому. От це такий дрібний елемент, який підтверджує оцю от особливу місію тих людей, які в цей момент ходять колядують. Тому треба було дуже достойно, дуже почесно триматися. Ні в якому разі це не була просто там розвага. Якщо розвага, то це тільки деякі елементи такої пантоміми або елементи якоїсь драми. Канони нової віри призвичаїли до існуючих традицій. Крім того, християнство оновило побут язичників, імпортувало знання та стало посередником між розвинутим світом тоді і племенами слов'ян. Є такий надзвичайно авторитетний і дуже поважений вченими, дослідниками, академік Дмитрій Ліхачов. Він сказав, добрі зерна християнства впали на благодатний ґрунт слов'янського генія і виросли новими паростками уже християнської культури. І якщо ми подивимося на терени українських земель, то ми побачимо, що справді християнство на наші землі принесло нову книгу, принесло нову систему богослужіння, а значить обрядодійства, принесло нову систему архітектури, культової архітектури, нову систему живописних полотен, іконописні моменти, мініатюри в книги, принесло нову систему співу, духовного співу, що суттєво обогатило культуру, і нині в основі культури українців базово стоїть християнська основа. Чому саме ця релігія так швидко знайшла своїх прихильників серед іновірців, особливо політиків? Можливо, за високими моральними стандартами, що сповідувало християнство, крилися більш корисливі мотиви.
візьмемо для прикладу хрестові походи, візьмемо для прикладу прагнення папи бути не тільки духовним лідером Європи, але і монархом. Зрештою, залишки, релікти цього прагнення зберігаються і дотепер, тому що папа Римський є главою держави Ватикан. Було і використання, намагання використати християнську ідеологію, зрештою, і князем Володимиром Великим, Ярославом Мудрим. Хоча дехто може сказати, ну, вони ж використовували для глибшої інтеграції українських земель в руській державі, в українській державі. Ось, тобто ця ідеологія якби несла позитив. Ну, тобто оцінки можуть бути різними. Вчені вважають, що філософія життя у викладі Ісуса з Назарета змінила напрямок розвитку цивілізації. Це збірка ідеалів, до яких прагнуть люди донині. Християнські погляди і орієнтири дають можливість вдосконалювати себе. Не просто пояснюють щось, а дають можливість стати кращим. Хіба це не кращі зразки орієнтирів? Однозначно краще. Християнські зразки дають нам практику, яку можемо започаткувати від базових книг християнства у власне життя. Добре відноситися до інших, пробачати своїм кривдникам, намагатися робити правду. Це найкращі зразки суспільних орієнтирів для співжиття і найкращі моменти, які дають в практиці використання кращі результати. Тому це в цьому сила є. Колись у цьому соборі був музей, що заперечував релігію. Комуністи пропагували власні цінності та мораль, а їхні ідеологи вбачали у християнстві свого конкурента. Нині тисячолітні традиції повернулися до храму, а матеріалістична філософія залишилася на задвірках історії. Чому могло так статися у бурхливу еру технічних відкриттів? Хто прагнув стати Ісусом Христом ХХ століття? Ані відкриття космосу, ані логіка науковців не примусила людей переосмислити власні погляди на життя. Нами, перш за все, керують емоції, а потім розум, вважають вчені. За радянського часу, звичайно, що матеріалізм стояв над ідеєю. В мені все ж таки утвердилося оцей першість ідеї, звичайно, що над і певні життєві, це такий емпіричний досвід, певні життєві приклади, вони підтверджували правильність такого висновку. Ну, але це суб'єктивний, звичайно, що досвід. Історичне минуле, факти, події давно вже пройдених часів, вони, наприклад, в моєму світогляді показують, що є логіка подій, яка абсолютно не суперечить християнській ідеології, а навпаки підтверджує. Авторитарні режими минулого відкрито боролися з вірою в Ісуса, пропонуючи власну ідеологію. Християнство несло в собі велику силу християнської етики спілкування, християнських норм спілкування, християнських цінностей. І зрозуміло, що тоталітарні режими мають свою тоталітарну ідеологію, яка не хоче поряд із собою мати іншу сильну ідеологію, інші сильні орієнтири. Тому тотальна атеїзація, наприклад, на радянському просторі чи в країнах соціалістичної орієнтації, зрозуміло, що хотіла розвитку своєї системи, свого суспільства без християнської бази. Подекуди доходило до смішного, особливо у перші роки більшовицької влади. Замість християнських традицій та свят комуністи проголошували альтернативні, зокрема, комсвятки, так зване комсомольське Різдво, або звіздини, аналог Христин,
коли секретар райкому за християнським прикладом звіздив немовлят, а потім давав поцілувати зірку. І цей обряд мав замінити поступово хрещення, наприклад. Цей обряд мав витіснити поступово, наприклад, вінчення. Ось. І так сталося, що дійсно, якщо говорити про Рівненську область, то в 60-70-х роках лишень кожен третій із молодят наважувався вінчатися в церкві. В більшості вінчення замінювалося, обряд шлюбу замінювався розписом, який мав відповідний ритуал, відповідний музичний супровід. Крім того, місце Ісуса Христа прагнули зайняти авторитарні лідери. Подекуди їм це навіть вдавалося, хоча, як демонструє історія, ненадовго. Один із титулів неофіційних Йосифа Віссаріоновича Сталіна – це вождь всіх народів. Ось, там в газетах скрізь за радянського часу публікувалося, що це авторитет істина в останній інстанції. Що раніше було право на це було за християнством, то відповідно в радянський час це вже Ленін, Сталін, ну вже пізніше Брежнєв і інші генеральні секретарі, ну звичайно, що довіра до них в хронологічному відтинку зменшувалася впродовж часу. Багато науковців і теологів вважають, що християнство не втратить своєї популярності у майбутньому, незважаючи ані на останні відкриття у дослідженні навколишнього середовища, ані на спростування вченими фундаментальних понять вірян.